Дерева в парку Богдана Хмельницького в середньому по 15 метрів завишки. Їх від коріння і до крони атакують гусениці-альпинисти. Там же їх мільярди. Під деякими деревами, от як ковер із зелені. Підходиш ближче, бачиш, що це гусениці. Місцеві розповідають навіть про гусеничні дощі. Коли дує вітер, лічинки купами сипляться з дерев перехожим на голови. Так і гуляють вони парком разом з людьми, а під ногами хлюпають і хрумтять. Цього року їх тут бачать вперше. Ну, раніше не було і близько. Спочатку були чорні комахи, їх помічали тут регулярно. Потім з'явилися личинки. Тепер у парку цілі галявини лисих дерев. Тільки народжене листя з'їдені геть. Ненажерлива гусінь-гурман пригощається лише акацією, ясенем і дубом. На те, щоб об'їсти листя з цілого дерева, їй вистачає лічених годин. Потім приймається за наступне. Листя їдять. Є деякі дерева, які вже поїли листя. А некоторые, вот я так поняла, что некоторые им не по вкусу. Фахівці кажуть, це ясеневий пильщик. Він же псевдогусінь. Шкідник відомий, не чіпає лише плодові дерева. Його поява у такій кількості – наслідок теплої зими. Знищити пильщика можна інсектицидами. Страшно те, що у нас в містах відсутня система, во-первых, інтегрованої защити рослин. Тому що інтегрована система включає в себе сроки обробки препаратами. Тобто, причому везде, хоча б якими-то методами біологічної защити. Препарати типу бітоксібактерин, там, бовірін, або ще щось такого року. Є грибки, є бактерії, які цих всіх товаришів неплохо вбивають. Але вопрос в тому, що масового производства їх у нас не налажено. Парк, напевно, чекають карантинні заходи. Вони тут начебто вже і проводились, свідчать місцеві. Чим вони бризгали? Видимо, щось наколотили і веником дерев'я обработали. Може, це експеримент був? Профільні чиновники у міській раді знати про гусінь не знають, віддати не віддають. Мовляв, не їхня парафія. Це парки, не наша компетенція. Не чули про нашестя зелених ненажерливих комах і у Держпродспоживслужбі. Проте обіцяли направити у парк відповідного інспектора для з'ясування обставин. Заявочку вашу поняли. Інспектора, наверное, в районі все-таки пошлем туди. Пускай він проведет обстеження, посмотрим, що там дійсно. Тому що я перший раз от вас слышу, що там какой-то. Натомість псевдогусінь вже дісталася вулиці Гулі Корольової в індустріальному районі. Там пильщик обгриз кілька дерев поблизу дитячого садка. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.